У львівських школах і садочках пропонують заборонити необлікований рух готівки. Йдеться про щомісячні внески до фондів навчальних закладів, які акумулюються в руках дирекції. Таку міні-реформу пропонують впровадити місцеві активісти. Насправді мова йде про десятки мільйонів гривень, які додатково збираються в школах з батьків, щоб цей процес звести в більш цивілізоване і прозоре русло. Експерти, батьки, освітяни та юристи розробили цей алгоритм для чіткого механізму впливу батьків на розподіл цих коштів та визначення пріоритетів. Не кожен тато чи мама може оплатити оці внески, які практично, грубо кажучи, заставляють оплачувати. Вчителі змушені збирати ці кошти. Звертаються батьки з різних шкіл з проханням допомогти створити такі благодійні фонди. Вже готове положення член комісії гуманітарної політики міськради Ігор Дякович подав на розгляд міському голові та до секретаріату ради. Усі необхідні погодження вже є, тож вже цього четверга міні-реформу розглянуть на сесії.